Шановні катерці, сьогодні відбувся суд за моєю позовною заявою щодо службової оцінки Катеревського відділення поліції. Суть у тому, що я 9 квітня звернувся до них щодо порушення моїх прав відносно невпускання мене на пленарне засідання Катеревської селищної ради. Катеревська поліція відмовилася реєструвати кримінальне провадження, тому я звернувся до суду, щойно виграв суд, і тепер ось ухвала суду, яка зобов'язує тепер зареєструвати кримінальну справу щодо працівників селищної ради, які не пускали мене на пленарне засідання. Я дуже не хотів, що виділення 2 гектарів начальнику поліції з комунальних земель колишнього колгоспу Леніна для ведення особистого селянського господарства було перепоною у відкритті кримінального провадження щодо працівників селищної ради. Я надіюся на гуманність у поліції у розслідуванні даної справи, адже це є принципова позиція. Дуже смішно, коли на суді старший лейтенант поліції пан Безпалько говорить, що типу Ілюху не впізнали того і не пустили до селищної ради. Це повна нісенітниця, це кумедна ситуація, що такі слова говорять поліції і беруть такі пояснення, мотивуючи цим не відкривати кримінальне провадження. Тож, шановні катеревці, я продовжую боротися за те, щоб кожен отримав 2 гектари, не тільки начальники поліції, не тільки депутати селищної ради, а й прості пересічні катеревці. Дякую за увагу.